Вчився найдовший та найкривавіший у світі внутрішній конфлікт. Повстанці з Революційних збройних сил Колумбії та уряд країни уклали угоду про мир. Документ підписали в кубинській Гавані, де обидві сторони працювали над мирним договором останні 4 роки. Він складається із 6 пунктів, серед яких початок сільськогосподарської реформи, розв'язання проблеми з нелегальним виробництвом наркотиків та остаточне припинення збройного протистояння. Окремо домовилися, що тих, хто визнає свої злочини, не каратимуть. Угоду винесуть на референдум 2 жовтня. Тисячі людей вийшли на вулиці колумбійської столиці в очікуванні на звістку про підписання угоди. Вони святкують завершення півстолітнього конфлікту. Революційні збройні сили Колумбії оголосили боротьбу проти соціальної нерівності 1964-го. За час протистояння загинуло понад 220 тисяч людей. Лайлапас. Думаю, сьогодні ми виграли головну битву, битву за мир у Колумбії. Ми висловлюємо свій жаль з приводу всіх загиблих під час цього конфлікту та співчуття їхнім родичам, матерям, синам, вдовам і братам. Тепер ми всі разом одноголосно маємо сказати «ніколи знов». Сьогодні наша багаторічна мрія стала реальністю. Ми досягли остаточної домовленості про те, щоб покласти край конфлікту з революційними збройними силами Колумбії. Це стало можливим завдяки титанічним зусиллям делегації переговірників. Переговори закінчилися, і тепер ми маємо документ, угоду. І наголошую, угоду, яку не можна змінити.